П'ята хвиля мобілізації почалася у відносній інформаційній тиші і вже практично підходить до завершення. Сьогодні з Калуша до навчальних центрів відправили чергову групу мобілізованих. Громадський активіст Віктор Пазухін записався до війська добровольцем, хоча у нього троє дітей. Найменшій доньці сьогодні виповнилося 6 років. Я подивився, скільки зараз косять, і молодих, і старих, здорові бики, у того язва, у того, чесно говорячи, якось стидно. Я давно рахую, що мій обов'язок, але головне було жінку переконати. Сергія Павлєва до війська проводжали дружина та донька. Чоловік працює на карпатській кераміці і каже, коли отримав повістку, про інші варіанти, окрім як іти служити, навіть не думав. Хотів на війну за будь-яку ціну, додає дружина Сергія Павлєва Ольга. Чоловік мій сказав, що це, що він піде любою ціною. Він вже це давно говорить, відколи це почалося в нашій державі, він завжди казав, що він буде там. Калущина на загальному фоні мобілізації не пасе задніх, але й не вражає патріотизмом. Добровольці практично перевелися, а чоловіки виїжджають на заробітки чи скаржаться на здоров'я. Дуже великий відсоток не придатний. Дуже великий, в районі 70% людей по тим чи іншим причинам непридатні, обмежено придатні, які мають відсрочку на лікування на певний період. Знялись, скажімо, з обліку одиниці. Що виїхали офіційно, прекрасно знаєш, що виїжджають люди неофіційно. План по четвертій хвилі мобілізації Калицько-Рожнятівський об'єднаний військкомат виконав на 80%, а по п'ятій наразі на 30%. За п'яту хвилю мобілізації по військкомату планують призвати понад сотню осіб. На сесії міської ради депутати гаряче критикували методи мобілізації. Зокрема, говорили, що через призов може зникнути приватне підприємство «Механік», яке дає роботу майже сотні осіб і 1,5 мільйона гривень надходжень до бюджету щомісяця. 21 числа представники військового комісара зайшли на територію підприємства без погодження з адміністрацією підприємства, видали повістки власнику, головному бухгалтеру і інженерно-технічному персоналу. Це саме зараз підприємство на грані зупинки. У воєнкомів також претензії. Найперше до медичних працівників та власників підприємств, переконував секретар Калуської міської ради Олександр Челядин. На останній нараді було дану команду поміняти, найперше, є якісь претензії до медичних комісій, зробити зміни, бо до них є претензії від комісарів і від голови обласної державної адміністрації, а також повністю перевірити ще раз всі ці броні, які були видані. Абсурд, на одному з підприємств долини 90% працівників мають броню, хоча згідно закону є 30%.